Федеральная власть должна объявить чрезвычайную ситуацию. У нас идет денационализация, демилитаризация. Почему она у нас происходит? Завтра вслед за Белгородской областью начнется та же самая Пермь и начнутся все другие города, которые есть на территории до Урала. Что там происходит? Почему начинается эвакуация? Она реально идет. Значит, мы не можем защитить наших граждан. Тогда давайте будем объявлять не специальную военную операцию. Потому что если это СВО, так это СВО на нашей территории. Что, у нас идет денационализация, демилитаризация? Почему она у нас происходит? Извините. Вы на 5 минут вышли погулять на Украину. Значит, это затянулось на 2 года. Но когда дело касается жизни и здоровья наших близких, которые реально погибают, вот сегодня уже девочка погибла. Реально погибают на нашей территории. Враг вступил на нашу землю. Сегодня это очевидно. Если он это сделал, значит, необходимы какие-то федеральные решения. Должна собраться Госдума, Совет Федерации. Они должны принять определенные решения. Есть чрезвычайная ситуация. Ведь 459 закон говорит, что эвакуация должна происходить при объявлении чрезвычайной ситуации. У нас чрезвычайная ситуация есть в Белгороде? На мой взгляд, да. Она объявлена. Федеральная власть должна объявить чрезвычайную ситуацию. Почему нам оттуда кричат военные, которые находятся по периферии вот этого нашего славного города Белгорода, о том, что у них не хватает какой-то железяки для решения их проблем? Но мы тут скидываемся в Санкт-Петербурге для того, чтобы им там срочно к утру машина была на ходу. Им надо что-то срочно решать в боевом отношении. И этого никого, ничего нет. Они какие-то там 68 тысяч не могут собрать. Поэтому я на сегодня очень серьезно обеспокоен отношением нашей власти к тем территориям, которые сегодня находятся под ударом. И когда нам говорят, что мы создадим защитную зону на территории там Харьковской области, а чего мы ее не создали, когда были там наши спецназовцы? Когда они могли полностью эту зону сделать независимой? Они могли. Почему мы оттянулись? Почему мы там не решили эту проблему? И почему сегодня нам необходимо создавать эту зону? И отдельный вопрос, какого она будет расстояние. Да сегодня никакое расстояние особенно никого не волнует, когда поступает по неразбомбленным железнодорожным путям оружие и в 1000 километров, и в 300 километров, и в 400. Какую зону? Если мы будем шлепать, извините меня, губами и будем говорить о том, что мы ничего, что мы не защищаем наше население, завтра вслед за Белгородской областью начнется та же самая Пермь и начнутся все другие города, которые есть на территории до Урала. И тогда будет понятно, для чего в Перми вдруг срочно понадобилось составить списки для эвакуации. Власне, зараз будемо долучати до етеру Івана Ступака, військового експерта, співробітника СБУ з 2004 по 2015 роки. З ним продовжимо говорити про рашистський удар по Україні, зокрема і по Запоріжжю, і по Дніпровській ГЕС. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні! Вітаю, вітаю, студія. Дякую, що запросили. Героям слава. Ну що, розуміємо, що історія з російським обстрілом, вона містить один надзвичайно важливий момент. Ворог вчиться. Ворог промацував нашу систему протиповітряної оборони. Ворог накопичив достатню кількість ракет для того, щоб вчинити конкретний злочин. Так, тому що били по цивільних об'єктах. Якщо говорити про підготовку ворога до нових фаз, так, наскільки наша система протиповітряної оборони буде здатна врахувати навченого ворога? Чув про Сотекінг? Кажуть, можна прокачатись. І ставати крутішим? Ще крутішим. Ще? Ага. Поки не станеш королем, Сотекінг чекає. Давай так, вони постійно вчаться. Не можна казати, ой, це вони в перший раз так навчилися. Вони постійно адаптуються. Не можна казати про те, що вони промацували оборону, бо вони це роблять вже 2 роки плюс. Тобто кожного разу вони щось промацують. Ні, просто, пане Іване, дивіться, от пару днів тому, коли росіяни вгатили по Києву, відпрацювала наше ППО на 100%. Тобто з 30 російських ракет знешкодили всі 30. Зараз по-іншому.
Ну, зараз вони обрали локації, які більш слабкі з точки зору захисту. Це південь України, це західні регіони. Тобто вони знають, що там слабкіший захист протиповітряної оборони. На всю Україну розтягнути патріоти або насамперед це не можна, не вистачає цих об'єктів. Плюс, ще раз, до чого вів, ніч через ніч запускаються російські шахеди. От вони виконують розвідувальну функцію. Їх 10, 20, 30, вони летять, вони сканують ефір, вірніше, сканують. Там є безпілотники з камерами телевізійними, вони дивляться, вишуковують засоби протиповітряної оборони і потім для наступних ударів дають дуже потужну інформацію російському генштабу для підготовки через наступних ударів. Це, звісно, не дати і не взяти. Це в них ця історія є. От з приводу конкретно цього удару росіяни вже зазначили, це був акт помсти за Белград за нафтопереробні підприємства. Тобто вони перейшли, як ви правильно зазначили, на нову фазу. Вони вже навіть не віджартовуються, це все ваше ППО. Вони прямо кажуть, це був акт помсти. Тобто вони прямо гатили по цивільних об'єктах. Вони це визнали. Ми знаємо, що їм не треба приводів для того, аби гатити по нас ракетами і дронами. Це така собі прикриття, я би сказала. Ну, вони завжди знаходять якісь виправдання своїм діям, але так ми розуміємо, всі дорослі люди розуміємо, що не було би цих атак, вони би все одно на нас сюди посилали все, що в них є. Пане Іване, я би хотіла ще все ж таки повернутися до Дніпровської ГЕС, тому що це дуже і дуже важлива історія. Розуміємо, що ми мали вже техногенну катастрофу на Каховській ГЕС. Росіяни хочуть повторити чергову техногенну катастрофу. Це факт. І, власне, тут питання, чи ці наслідки, які сьогодні ми бачимо, на щастя, вони не є критичними. Техногенної катастрофи не сталося, але чи готові вони йти далі, чи готові вони, власне, повторювати удари для того, щоб до цього все ж таки прийшло діло? Питання зрозумів. Дивіться, на першому етапі, швидше за все, вони виносять нашу енергетичну систему. Це гідроелектростанція, це серйозний актив в стабільності енергосистеми України. Вони зараз його виносять, оскільки ми чули повідомлення, що ураження сильні, сильне враження цього об'єкту. Я не думаю, що можна отими 10 ракетами, 8 ракет було, можна знищити цей об'єкт. Можливо, навіть і 2 десятки ракет цей об'єкт не знищить, бо він будувався з врахуванням різних загроз, різних ударів, він будувався з врахування всіх викликів, які тільки можливі та неможливі за часів Радянського Союзу, що-що, а такі об'єкти дійсно будували нормально, якісно. Нормальне життя людям побудувати не могли, а ось такі монументальні об'єкти робили дійсно серйозно та якісно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.